Що робити з жорсткими обмеженнями в Червоній Смілі, серед яких і заборона на провадження підприємницької діяльності у визначених сферах. Дозволити не можна, заборонити. Де у цьому реченні поставити кому 21 жовтня довго вирішували на засіданні виконавчого комітету Смілянської міськради. Мова йшла переважно про торгівлю непродовольчими товарами та роботу закладів громадського харчування. Прийшли цього дня на засідання і самі представники малого та середнього бізнесу, котрі також прагнули бути почутими. Підприємці наголосили, в області їх запевнили, що на пом'якшення карантинних обмежень вони можуть розраховувати, якщо у Смілі почнуть фіксувати бодай якусь позитивну динаміку захворювання на ковід. Тож щойно ситуація трішки покращилась, на комісію ТЕБ-ТНС в Черкаси сміляни підготували відповідне звернення. Велика кількість підприємців змушені припинити свою діяльність. Нові заборони призведуть до того, що велика кількість працівників залишиться без місця роботи і можливості забезпечити себе та свої сім'ї. Дане рішення викликало неабиякий резонанс та обурення серед мешканців міста та представників малого бізнесу. На даний час в місті Сміла спостерігається позитивна динаміка і станом захворювання на COVID-19, а саме зменшення кількості осіб, що захворіли на COVID-19, і збільшення кількості осіб, що одужали від захворювання. На підставі наведеного просимо вас клопотати перед Державною комісією з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про зменшення обмежень, які були встановлені рішенням позачергового засідання Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, протокол номер 37 від 15.10, та які передбачені пунктом 15 постанови Кабінету міністрів від 22 липня 2020 року номер 641 про встановлення карантину та запровадження посилених протибічних заходів на території з значним поширенням респіраторних хвороб COVID-19. А саме в частині надання дозволу на приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, торговельного обслуговування, продажу непродовольчої групи товарів та побутового обслуговування населення. Суворим дотриманням постанов Головного державного санітарного лікаря України. Член виконавчого комітету Олексій Давиденко зауважив, що комісія ТЕБ-ТНС нині не повинна перебирати на себе повноваження органів місцевого самоврядування. І уся відповідальність за рішення щодо дозволу на роботу приватним підприємцям у Смілі в умовах карантину лежить на виконавчому комітеті. Шановні члени виконкому, жодна комісія не може підмінити дії органів місцевого самоврядування. Так як в країні не введений надзвичайний стан, надзвичайна ситуація. Жодна комісія не може підміняти дії виконавчого органу і дії місцевого самоврядування. Якщо уважно прочитати статус цієї комісії, то вона виконує консультативні і керуючі, координуючі дії. Комісія може рекомендувати органам місцевого самоврядування. І то, що ви кажете, що на Черкаси, це говорить про те, що знову ж менталітет оцей, що пан прийде нас розсудить. Є органи місцевого самоврядування. Да, діє карантин. Відповідно, повинні бути норми. Закрити можна конкретного підприємця чи конкретну торгову точку тоді, коли не порушують норми, санітарні норми. Правильно? Коли не дотримуються ті норми, наприклад, що скільки там потрібно, що один на 10 квадратних метрів чи на 20 квадратних метрів. Жалко, що, наприклад, сесія міської ради не може зібратися. Хоча б вже останній раз зібралися і все-таки поставили крапку над тим. Тим більше більшість із діючих депутатів є з кандидатами депутати. Ну так виходить, що так, мабуть, вже не буде, але на сьогоднішній день виконавчий комітет повинен прийняти конкретне рішення, що підприємці повинні працювати, розписати, які умови і не повинно бути порушень. Якщо будуть порушень, щоб потім ніхто не обіжався, що закривають. Штрафувати ніхто не має права штрафувати, що ви кажете, вони можуть, контролюючі органи, опять же, які контролюючі органи, складають протоколи, в протоколах повинна бути підстава, номер закону, номер пункту, розділу, що порушується. І тоді, звісно, звертайтесь до суду. Звертайтесь до суду. В даному випадку, я думаю, що місцеве самоврядування має допомогти. Олег Трушкевич запропонував не обмежуватися підтримкою бізнесу, а надати дозвіл і на поновлення роботи дошкільних навчальних закладів суворим дотриманням протиепідемічних заходів. При позитивній динаміці надати дозвіл відкрити садки. Пропишіть і все, а там вирішите тут. Вписати, щоб її на Київ подали. Врахувавши усі побажання, виконком Смілянської міськради таки віддав більшість голосів за питання про звернення до облдержадміністрації та голови регіональної комісії ТЕБ-ТНС щодо карантинних обмежень по місту Сміла. Однак остаточне рішення мають прийняти 22 жовтня учасники селекторної наради з представниками Державної комісії ТЕБ-ТНС. А поки усі попередні запроваджені карантинні обмеження на території міста Сміла продовжують діяти.